Металевий самовар другої половини 19-го, початку 20-го століття. Він має циліндричну форму, круглу кришку, прямокутну підставку з чотирма ніжками, дві ручки з держаками і краник з ковпачком-заглушкою. На кришці можемо прочитати назву фірми-виробника – «Нащадок І.Г. Батишева, М.І. Батишев в Тулі». Відомо, що саме в Тулі були найкращі самовари того часу. Тут ми можемо роздивитися різноманітні медалі, що свідчать про участь у промислових виставках. Всередині самовару знаходиться вертикальна труба, в яку закладали шишечки або гілочки для того, щоб нагріти воду для чаю. Завершувалася вона ось такою конфоркою, на яку встановлювали чайник із заваркою. Таким чином він заварювався. Відомо, що Антон Павлович, перебуваючи на Луці у 1888-89 роках, не відмовлявся від чаювання. У своєму творі «Іменини», яке він написав саме тут, Чехов згадує чаювання на березі річки Псел, що господині дехто просив чаю без цукру, інші люди просили чаю рідкішого, хтось міцнішого. І відомо навіть, що у народі в той час називали самовар посудним царем або весільним генералом.